український дівочий народний танець Закарпаття – Березнянська карічка. Одним з найпоширеніших танців на Закарпатті є дівочий лемківський танець «Карічка». Березнянська «Карічка» була записана у селищі міського типу Великий Березний Великоберезнянського району Закарпатської області народним артистом України Михайлом Сусліковим. Назва танцю «Карічка» походить від слова «карічка», що зі словацької означає «коло», та топоніма «Великий Березний». Танець побудує здебільшого на Закарпатті, але його залюбки танцюють лемки, які проживають у Словаччині та Польщі. Основним малюнком танцю є коло, яке постійно трансформується на менші та ще менші. Для різних переходів з одного кола в інше використовують малюнки, такі як півкола, лінії. Характерним є кружляння в парах і в загальних малюнках. Рухи танцю наближені до словацьких, але й з характерним особливим закарпатським колоритним виконанням. Оскільки у танці використовують небагато рухів, він побудований на великій кількості малюнків, які постійно змінюються. Виконується танець у швидкому темпі та розрахований на 16 виконавців, однак кількість виконавців може збільшуватись.